Вітаю в ефірі телеканалу Репортер Студія. З вами Кристіна Черновалова. І сьогодні ми будемо говорити про відкриття нового відділення в Одеському обласному онкодиспансері, а також про проведення там дуже рідкісної операції. До нашої студії сьогодні завітав Василь Рибак, головний щелепно-лицьовий хірург Київської області та Києва, а також завідуючий кафедри щелепно-лицьової хірургії Міжнародного гуманітарного університету. Вітаю вас. Добрий день. Також Ілля Сухарський, доцент кафедри щелепно-лицьової хірургії Кишинівського університету. Вітаю вас. Добрий день. А також Віталій Ратушненко, онкохірург Одеського обласного онкодиспансера, а також завідуючий відділенням реконструктивної та пластичної хірургії Одеського обласного онкодиспансера. Вітаю вас. Здравствуйте. Ну, хочеться розпочати нашу розмову з вами з відкриття нового відділення. Відділенню всього тиждень, але вже там провели дуже рідкісну та унікальну операцію. Отож, розкажіть спочатку про відкриття, як відкривалися, які плани на майбутнє. Я так сподіваюся, що дуже амбіційні. Здравствуйте, дорогі телезрителі. Дуже приємно бути в студії. Хорошо, що позвали. Хотілося б дійсно розказати нашей уникальности. Хочу сообщить, что 1 февраля 2022 года, вот уже как 10 дней, на базе Одесского областного онкологического диспансера было открыто такое отделение. Оно называется отделение реконструктивной и пластической хирургии. В отделении работает у нас травматолог, то есть мы занимаемся патологией опорно-двигательного аппарата, уролог, занимаемся проблемами мочевыводящей системы, а также работает хирург, который специализируется на опухолях кожи и мягких тканей, и ваш покорный слуга, я заведую этим отделением, работал до этого 20 лет в отделении опухоли головы и шеи, то есть мой профиль пациентов – это в основном пациенты с заболеванием челюстно-лицевой области, гортани, глотки, ну и также щитовидной железы и опухоли головы и шеи. Что хочется сказать? Отделение новое, планы большие, амбициозные. Хотим поднять уровень хирургии в онкодиспансере, как говорится, на более высокий уровень. Для этого проводим так называемые коллаборации. Начать захотелось с меня, потому что я возглавляю отделение, то есть по моей специальности. Вот в биологии есть такое понятие симбиоз. Симбиоз – это такие взаимоотношения между организмами, которые выгодны и одному, и второму. Вот если рассматривать операционную бригаду как организм, можно говорить, что вот коллеги со своей стороны, операционная бригада моего отделения, я ассистент, операционная сестра, мы вошли в такую коллаборацию и совершили то, что выгодно и нам, и им, и в первую очередь пациенту. А что именно? Была выполнена операция впервые на базе онкодиспансера и уже нашего отделения по резекции нижней челюсти, практически тотальному ее удалению. Вот расскажите, резекция, это что? Для телеглядачів, потому что медичні. Значит, термины, есть понятие экстирпации, это удаление полностью органа пораженного, есть резекция. Резекция – это удаление части органа. Значит, у нас был пациент, которого нашли коллеги, я сейчас представлю, расскажу, они будут про это все более детально рассказывать. Был пациент с заболеванием нижней челюсти, была опухоль нижней челюсти, которую до операции мы диагностировали, обсудили. Операция состояла из нескольких этапов. Часть операции выполнил я, часть коллеги. Более детально расскажут они. Хочу сказать, что все удалось. Пациент сегодня чувствует хорошо. Все вместе мы перевязывали. Коллеги, хочу представить более детально. Вот сейчас начали сотрудничать, очень приятное сотрудничество, мы довольны. Рыбак Василий Анатольевич возглавляет кафедру МГУ нашего университета. Илья Ильич Сухарский, представитель Молдавской школы челюстно-лицевых хирургов, также работает в университете, тоже является кандидатом медицинской коррозии. Дальше хочу, чтобы коллеги более детально рассказали о том, что мы совершили. Почнемо, напевно, з підготовки, тому що я розумію, що операція надскладна. Як готували пацієнта, як готувалися самі? Розкажіть також про пластину більш детально. Добрий день, дуже вам дякую. Ну, в першу чергу хочу значити і подякувати керівництву Одеського обласного онкологічного диспансеру Олександру Олексійовичу Полясну. Це унікальна можливість робити, піднімати, допомагати відтворювати надання високотехнологічної медичної допомоги
нашим колегам. Дуже приємно. Тим більш приємно подвійно, що створена завдяки підтримці Ківалова Сергія Васильовича, створена кафедра післядипломної освіти, кафедра шелконосової хірургії та хірургічної стоматології. Це унікальне підґрунтя, наукове підґрунтя для того, щоб всі оперативні втручання, які ми проводимо, вони є високотехнологічними, вони є по собі унікальними в нашій державі. Ми змогли покласти на наукову діяльність і створити школу, дійсно школу, потужну школу шелконосової хірургії. Я хочу пояснити, що чому обраний безпосередньо онкологічний, одеський онкологічний диспансер. Велика кількість населення, яка потребує нашої допомоги, нашого втручання. І завдяки підтримки наших колег з Молдови, завдяки підтримки нашим партнерам з інших країн, ми можемо собі дозволити проводити такі втручання. Вони доступні для населення, проводити на базі цього унікального відділення. Я хочу сказати, що це унікальне відділення, де потужний і потенціал, і потужні лікарі, потужні фахівці. Далі залишається тільки підтримувати. От наша асоціація буде повністю спрямовувати свої зусилля на реалізацію програми надання медичної допомоги, високотехнологічної медичної допомоги населенню Одещини, Одеси. І безумовно, і вести наукову діяльність в цьому напрямку, підготовка фахівців для області, для районів, тому що лікарі залишилися один на один зі своїми проблемами. Наш досвід Київщини дозволяє цю модель покласти в Одесі, в Одещині, і проводити безпосередньо на місцях ці оперативні втручання, виявляти захворювання і проводити ці операції на базі обласного онкодиспансера. Безумовно, оперативне втручання дуже складне, до нього ми готувалися дуже довго. І мені приємно, що наші колеги з нами були присутні з Молдови, і більш детально, я думаю, Ілля Ілліч розповість вже безпосередньо за це оперативне втручання. Вам слово про операційне втручання, про те, як все проходило, як готувалися до операції, тому що це найцікавіше сьогодні дізнатися, як саме ця операція унікальна, вона рідкісна. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше. Спасибо. В рамках хірургічної команди, хірургічної бригади була поставлена задача, условно можна розділити її на дві частини. Перша – це удаление пораженного фрагмента челюсти, который составляет больше, чем половину, наверное, две трети. Сама по себе операция является в некоторой мере инвалидизирующей по той причине, что челюстно-лицевая область, функция нижней челюсти, она очень важна в рамках различных аспектов жизнедеятельности человека. Поэтому для того, чтобы данного пациента реабилитировать одномоментно, был использован индивидуальный протез из биомедицинского титана. Он был изготовлен предоперационно. Здесь я хотел бы остановиться несколько подробнее. На основании предоперационных данных компьютерной томографии был проанализирован опухолевой очаг, область резекции и, что немаловажно, сам трехмерный дизайн данного протеза, который, я могу сказать, что в точной мере восстанавливает с антропометрической точки зрения объем утерянных тканей для того, чтобы потом к данной пластине прикрепить мышцы в рамках первого и единственного хирургического вмешательства у данного пациента, который позволит ранее и качественнее реабилитировать данного пациента для того, чтобы быстрее его вернуть в трудовое поле и минимизировать сроки временной нетрудоспособности. Непосредственно оперативное вмешательство не является уникальным по той причине, что, к сожалению, данные операции проводятся в некоторой мере регулярно. И все нововведение, которое здесь заключается, одно из, это трехмерное планирование с изготовлением данного протеза. И это планирование позволяет перенести или сэкономить время из операционной на этап непосредственно предоперационного планирования. Тем самым само оперативное вмешательство проходит быстрее, качество реабилитации данного пациента находится на несколько ином уровне, и пациент возвращается в трудовое поле гораздо раньше. А як щодо ускладнень, які можуть виникнути під час реабілітації? Розкажіть про це. Я сподіваюся, що у вашого пацієнта їх не буде, але ж все ж таки, є яка ймовірність того, що можуть бути ось такі якісь непорозуміння?
Осложнения. Осложнения, так. Осложнения могут быть, безусловно. Как я уже говорил, это операция инвалидизирующая, к сожалению. Операция по удалению фрагмента челюсти. Осложнения могут быть непосредственно во время операции, но глубоко уважаемые коллеги опередили эти осложнения путем лигатуры магистральных сосудов шеи. Осложнения могут быть в непосредственном послеоперационном периоде, это и кровотечение. Безусловно, самое грозное, больше всего мы боимся, это отторжение либо раскрытие данного импланта. Но, опять же, здесь есть очень важный аспект, так как этот имплантат индивидуализирован, он оказывает гораздо меньшее давление на окружающие мягкие ткани, что, в свою очередь, минимизирует эти риски. Раз, два, с точки зрения функциональной реабилитации, мышцы начинают действовать гораздо раньше, и есть современные исследования, которые позволяют нам делать вывод и думать о том, что эти мышцы прикрепятся к данному протезу для дальнейшего поддержания функции. Сколько время будет функция адекватная в данной области, тем самым мы уходим от данного вида осложнений. Хочеться також підняти тему взагалі розвитку цього напрямку хірургії в нашій країні, не тільки в нашому регіоні. На якому зараз рівні знаходиться щелепно-лицьова хірургія? Чи є кадри, які можуть працювати? Тому що я знаю, що зараз по всій країні нестача кадрів, лікарів взагалі. Як в вашому напрямку зараз з цим ситуація? Дуже влучне запитання, і я на нього відповім таким чином. Ми єдина країна в світі, яка залишалась без спеціальності щелепно-лицьова хірургія. І це ми були до останнього часу, в минулому році, тільки в квітні місяці, був підписаний наказ о введенні змін до класифікатора професії, де чітко прописано, що є щелепно-лицьова хірургія. За всі ці роки незалежності, всі щелепно-лицьові хірурги, вони були по документах, як хірурги-стоматологи. Безумовно. В кожному районному, в кожній області, в кожній міській лікарні, військових шпиталях існує більше 45 центрів щелепно-лицевої хірургії. Це відділення щелепно-лицевої хірургії. Я хочу відзначити, що фахівці є, і ми володіємо сучасними технологіями, методиками, які дозволяють в ранні сроки провести реабілітацію пацієнта і вставити його до суспільства. Тим більш, ви знаєте, зараз іде військовий конфлікт, і внаслідки його ми бачимо зараз, відчуваємо це післятравматичні вогнепальні поранення обличчя, а обличчя – це паспортна частина організму людини. І наша мета є відтворити максимально зжаті сроки, людину повернути до суспільства, як військовослужбовців на фронт, до виконання своїх професійних обов'язків, так і цивільне населення, яке теж потребує своєї соціальної адаптації. Тому використання всіх сучасних технологій ми інтегрували зараз на Одещині. Більш того, завдяки створеній кафедрі ми будемо проводити переатестацію, підготовку лікарів, фахівців, хірургів, стоматологів, загальних стоматологів. Ми будемо проводити і спеціалізацію не тільки щелепно-лицевої хірургії, а й з хірургічної стоматології. Тому напрямок дуже динамічно розвивається. Потужності, слава Богу, дуже сильні в онкодиспансері. І вони далі будуть привлікати до своїх лікарів нашої держави, до нашого центру, до нашої кафедри. І ми разом будемо підготувати кадри, бо кадровий потенціал існує. Ми почнемо з області, а далі будемо кроками поступово витворювати це по всій державі. Ви сказали, що документально спеціальність з'явилася лише минулоріч, але ж таки є міжнародне співробітництво, тобто ви розвивалися, але в якості хірурга-стоматолога, так? Як це все проходило? Навчання, вебінари, семінари, хто до вас приїжджав, як знайомилися? Розкажіть про це. Ми всі починали з відділень щелепно-лицевої хірургії. Я хірурги-стоматологи амбулаторно. В клінічному прийому майже ніхто не працював. Ми зразу починали, більшість з нас, працювати в стаціонарі. Це політравма, ДТП, вогнепальне поранення, я вже на цьому наголосив. Наша метою була, асоціація ініціювала це питання вже на протязі багатьох років, а для того ми потребували з нашого визнання в Європі, для цього ми наші роботи, наш досвід,
надавали в Європі, в інших країнах нашого світу це і стажування не тільки в різних відділеннях нашої держави, але в першу чергу за кордоном. І нашою метою було все найкраще, все, що є на планеті, інтегрувати в Україні, довести міністерству, довести населенню, довести людям, які приймають ці рішення, що ця спеціальність повинна бути, повинна існувати, бо і це визнання держави самою. Бо ми несемо суспільне навантаження, бо паспортна частина організму людини. Ми дуже багато людей, які потребують нашої допомоги. Я хочу пояснити, що ми далі будемо продовжувати відточувати свою майстерність завдяки нашим колегам і друзям, тому що є дуже багато елементів, які ми не виконуємо, але будемо навчатись, будемо разом ходити в операційну, один одного цей досвід отримувати. Золоті слова, хочеться додати. Сотрудничество дійсно достатньо плодотворне. Ми раді цьому всьому, але це можливо благодаря дійсно вот этим новим сейчас современным технологиям. Данные методики, они дорогостоящие. Мы общались до этого, нам не под силам было бы это выполнить, вот выполнить подобную модель на 3D принтере, это колоссальные затраты, сама стоимость данного принтера, чтобы напечатать такой протез. То есть мы видим, как технологии входят в работу, в нашу жизнь, в Украину, это приятно, это для наших пациентов хорошо. Хочу сказать, что как за свое отделение и благодаря администрации сейчас заходит очень много оборудования в диспансер. Мы развиваемся, действительно отделение новое, оно строится, оборудуются новые операционные, вкладывается очень много в аппаратуру. То есть развязали руки хирургам, только работали, все для пациентов. Действительно, мы выходим сейчас на новый уровень. Образуем новое отделение, надеемся на дальнейшее сотрудничество, нам очень приятно, черпаем от себя что-то новое, надеюсь, коллеги что-то у нас найдут для себя. Это действительно интересно и нам приятно, то есть приятно видеть результаты своей работы. Можливо, вже запланували якесь співробітництво разом? Можливо, ми вже вас ще побачимо разом в одній хірургії? Побачите. Побачите. А коли? Чи ви ще не хочете розкривати секрети? Василий Анатольович планує, у нього є план, він вже розроблений. Ми будемо виїжджати по районам, будемо дивитися людей, ми плануємо. На цьому все не закінчиться, це тільки, кстати, начало. Якщо ви сказали, що будете виїжджати по районам, не можу не спитати, що це за програма, ви будете проводити консультації, чи що це буде, і які плани? Ну, дуже просто. Населення залишилось, лікарі один на один зі своїми проблемами в селах, в районних центрах. Кількість, колега сказав, онкозахворювання дуже велика і потребує своєчасної діагностики. Ми по цій програмі виконуємо свій державний обов'язок для суспільства. Самостійно будемо виїжджати в районні лікарні, оглядати хворих. Безпосередньо це буде як елемент навчання місцевих лікарів в діагностиці. Безпосередньо, де треба, ми будемо оперувати і в районних лікарнях. Це стосується не тільки планового оперативного втручання, а це стосується і надання швидкої медичної допомоги, це дорожньо-транспортні пригоди і так далі. Але базою, основою для надання цієї допомоги хворим є відділення, яке було створене, воно унікальне по собі це відділення. Це центр, обласний центр. Дійсно, з серйозними потужностями. Тому програми будуть стосуватися і онкологічної диспансеризації хворих, і післятравматичні ускладнення, захворювання зубів, зубочелюстної системи, м'яких тканин. Все буде в комплексі, це поєднання всіх цих елементів дає можливість нам далі рухатися. І я вважаю, що для Одеської області це взагалі велика перемога. От, якщо нас будуть підтримувати далі керівництво, надавати можливість далі працювати і оперувати, ми з великим задоволенням будемо все від нас залежне робити. Хочу додати, що пацієнт був, який от прооперував, він дійсно був унікальним. Пацієнт був знайдений в Донецькій області, да? Я так розумію, ми... Да, це людина проживає в Донецькій області під патронатом військово-цивільної адміністрації, тому... 15 лет человек страдал данной патологией. То есть уже настолько изменилось. 15 років. То есть действительно лицевой паспорт, как говорит,
Василия. Действительно, он уже был настолько изменен, человек привык к своей боли, к своему как бы профилю, и он мечтал просто избавиться уже от этого образования. Сегодня на перевязке, я его утром перевязывал, потягивал дренажи, там, выполнял перевязку. Он не верит, что он изменился настолько. То есть его желание было уже ходить. Операция, вот как коллега сказал, достаточно инвалидизирующая, но пациент не мог уже сидеть, он провел сутки в реанимации после операционного периода, сейчас был переведен в отделение, но он уже говорит, я не могу лежать на кровати, я хочу ходить. То есть реабилитация мгновенная практически. Человек уже ходит, он кушает, он пьет. Найголовніше, що він почувається добре. Так. Я дякую вам дуже за розмову, за те, що завітали до нас сьогодні на студію. Я нагадаю для наших телеглядачів, в нашій студії сьогодні був Василь Рубак, головний щелепно-лицьовий хірург Київської області та Києва, а також завідуючий кафедри щелепно-лицьової хірургії Міжнародного гуманітарного університету, Ілля Сухарський, доцент кафедри щелепно-лицьової хірургії Кишинівського університету, а також Віталій Ратушненко, завідуючий відділенням реконструктивної та пластичної хірургії Одеського обласного онкодиспансеру. Мене звати Крістіна Чернавалова. До нових ефірів!